статус олігарха визначатиме РНБО. Депутати усунули правову колізію і підготували закон на підпис президента. Жодна держава не може завадити вступу України в НАТО. Глава Пентагону Ллойд Остін із візитом в Києві. Не здатен виконувати повноваження. Чеський президент Мілош Земан більше тижня перебуває в реанімації. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Мене звати Ольга Сас. Росія почала війну на сході України, і нині саме Москва перешкоджає мирному врегулюванню на Донбасі. Про це в Києві заявив глава Пентагону Ллойд Остін. Міністр оборони США сьогодні з офіційним візитом прибув в Україну. На спільному брифінгу з українським колегою Ллойд Остін зазначив, що Сполучені Штати й надалі підтримуватимуть нашу країну в боротьбі за територіальну цілісність і недоторканність. І ця підтримка є непохитною. Американський міністр переконаний, Україна сама має визначати зовнішню політику, і жодна країна не може перешкоджати її вступу до НАТО. Із 2014 року США виділили понад 2,5 мільярди доларів на підтримку українських збройних сил, аби вони могли зберігати свою територіальну цілісність та захистити свої кордони і територіальні води. Сьогодні з міністром ми обговорили шляхи поглиблення співпраці між нами, зокрема в Чорному морі, для стримування дестабілізаційних дій Росії. Наша система зв'язку на передовій в зоні операції об'єднаних сил базується на американських засобах радіозв'язку, американських засобах криптозахисту. Допомога від Сполучених Штатів Америки на морі. Те, що ми зараз отримуємо кораблі класу «Айленд», те, що ми будемо отримувати швидкісні кораблі класу «Марк-6», дозволить нам значно підвищити наші спроможності на морі. Те, що ми отримуємо від них засоби контрбатарейної боротьби, тому наскільки ефективно? Дуже ефективно. На фронті сьогодні 2 порушення режиму припинення вогню. Біля Авдіївки та Зайцевого ворог влаштував обстріли наших позицій із гранатометів та стрілецької зброї. Минулої доби 7 ворожих атак. Зокрема, поблизу Пісків та Новолуганського противник стріляв із великокаліберних кулеметів та автоматичних гранатометів. А на Луганщині запустив через лінію розмежування безпілотник. Наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Втрат серед армійців немає. Репортаж із передової далі. Працює снайпер. Розбив трубу розвідника. Ось дірка вже. Йоу! Попало обратно! 3 постріли і 3 дірки в трубці розвідника. На Донбасі знову активізувалися ворожі снайпери. Працюють і вдень, і вночі. Аби дістатися позиції, нам доводиться рухатись посадками від балки до балки, бо відкрита місцевість крізь прострілюється. На околицях окупованої Горлівки ворог займає тут панівні висоти. Напередодні, щоб виманити наших бійців з окопів, противник підпалив поле із сухостоєм. Щоправда, природа зіграла злий жарт. Вітер повернув вогонь у бік ворожих укріплень. Ті палали аж до ранку. Аби помститися за невдачу, супротивник обстріляв українських вояків. Ворожий запал остудила тільки злива. Воювати в багнюці нікому не хочеться. Ну ось на Донбасі прийшов сезон дощів. Бруду, це ми пройшли буквально 10 метрів, бруду реально по коліна. Зараз над окопами тиша. Сергій з побратимом можуть трохи розслабитись. На фронті чоловік новачок. Підписав контракт лише 4 місяці тому. Сергій – бойовий медик. Утім, на чергування ходить як звичайний боєць. Але сумка з медичним інвентарем завжди при ньому. Нічого, нормально все. Треба комусь ходити, треба комусь їй надавати допомогу, все. Затища раптово закінчується, немов його і не було. Тільки на ворог починає прострілювати наші позиції з автомата, Олег буквально прикипає до трубки розвідника. Це ворог стріляє по нам, виманює, возможно, тому що працює у нас снайпер.
Але на цій ділянці працює не тільки снайпер. Час від часу у траншеї до армійців залітають і ось такі подарунки. Андрій каже, цю ракету закинули напередодні з ручного гранатомета. Що це за боєприпас, боєць навіть не уявляє. Ніхто не знає, що це воно таке. Чи зажигательне щось таке, ну, ніхто не знає. Утім, наші вояки в боргу у ворога не залишаються. Будь-яка активність противника карається масованим вогнем у відповідь. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Донецька область. Протитанкові підрозділи на варті на кордоні з окупованим Кримом. На одному із найзагрозливіших, на думку командування об'єднаних сил напрямків, українські артилеристи провели навчання. За легендою, противник за підтримки бронетехніки висадив морський десант у Херсонській області. Протистояла нападникам батарея протитанкових гармат «Рапіра» калібр 100 мм. Це надзвичайно високоточна зброя, що влучно знищує броньовану техніку на відстані до 3 кілометрів. На сході країни під час гарячих бойових дій на початку війни ворог це переконливо відчув. Бачу кишені. Давай! Ой! Постріл! Ой! Постріл! У нас на озброєнні є гармата МТ-12 «Рапіра», яка є найточнішою та найвлучнішою за всі часи та роки протитанкового артилерійського озброєння. Як кажуть в народі, снайперська гвинтівка протитанкова є саме МТ-12 «Рапіра». Тренування проводиться щотижня за планом бойової підготовки. Особовий склад завжди показує високий рівень навченості та високий бойовий дух, що є запорукою того, що у разі різких змін обстановці особовий склад протитанкової артилерії буде готовий до адекватних дій. В Україні зростає кількість смертей від ковіду. Попередньої доби померли 538 громадян, і це найбільший показник від початку пандемії. 15,5 тисяч людей інфікувалися, ушпитали майже 3 тисячі хворих. Щепили проти коронавірусу за останню добу 193 тисячі людей, більшість першою дозою, повністю вакцинованих 6,5 мільйонів громадян. Понад 330 тисяч нових заражень ковідом у світі за останню добу. Найбільше у США, Великій Британії і Росії. Померли близько 5 тисяч інфікованих. У Латвії запроваджують локдаун. Із четверга в країні не працюватимуть магазини і розважальні центри. Також діятиме комендантська година з 8 вечора до 5 ранку. Після осінніх канікул діти продовжать навчання дистанційно. Про п'яту хвилю коронавірусу оголосила Грузія. Ситуація погіршується і в регіонах, де низький рівень вакцинації – Кахеті і Імереті. До Києва прибув черговий евакуаційний рейс із Сирії. Цього разу на борту була родина, яка понад 2 роки перебувала в таборі закритого типу «Родж» на півночі Сирії. Йдеться про кримчанку та 4 її дітей. Це вже 4-й подібний рейс і невдовзі буде наступний, повідомили в Офісі президента. Такі операції проводить МЗС спільно з Головним управлінням розвідки Міноборони та іншими відповідальними відомствами. Ми планували сьогодні витягнути всіх наших громадян, які залишились в лагерях Аль-Хол і Родж. Але, на жаль, лагер Аль-Хол, який знаходиться в північному Сирії, знаходиться на карантині ковід. Невдовзі ми плануємо останніх наших громадян, це 11 сімей, доставити в Україну. У Кривому Розі знайшли мертвим молодшого брата вбитого мера міста Костянтина Павлова Андрія. Тіло виявив колега померлого. Поліція попередньо не знайшла слідів насильницької смерті. А от знайомі родини вважають, що Андрія вбили. Наші журналісти розкажуть більше. Андрій Павлов жив у спальному районі Кривого Рогу. Працював на одному з металургійних підприємств. Та в день смерті на роботу не вийшов, перед тим погано почувався. Останнім живим Андрія бачив його колега. Він привіз на прохання Павлова води кефіру. Його свідчення в мережі опублікувала поліція. Ми наложили, давай лістя, офіція, чуєш, я визву скору. Він говорить, нічого не треба, я діжусь, мені, ну, я себе чувствую нормально, але просто така стояння. Хорошо. Я уїхав. Упродовж дня чоловік намагався додзвонитися до Павлова, та марно, тож увечері поїхав до нього, але знайшов Андрія вже мертвим. На час слідчих дій до оселі нікого не пускають. На місці працюють, крім наших експертів, працюють судово-медичні експерти.
і вони вже будуть остаточне рішення причини смерті. Попередньо на тілі Павлова не виявили слідів насильницької смерті. Наразі триває судмедекспертиза. Квартиру опечатано. Павлов жив сам, ні дітей, ні дружини не мав. Сусіди покійного небагатослівні. Він прекрасний чоловік був. Ні пил, ні курив, працював, тяжело працював на КМК. Був дуже заботливий, всіх любив. Вікторія Третяк, депутат Криворізької міськради, працювала разом із загиблим мером Костянтином Павловим. Знали й Андрія. Його смерть називає загадковою, розповідає, Андрій не був публічною людиною, не мав відношення і до жодної політичної партії. Те, що відбулося, я лише пов'язую лише з загибелью, вбивством нашого мера. Що це спроба залякати? Чи ну як ви думаєте, що так? Я думаю, що це один із варіантів, тому що те, як поводили зі мною. Я не є членом родини, я не є працівником виконкому, я депутат. І те, як залякували мене і мою родину в зв'язку з моїми заявами, приїжджали додому 4 чи 5 екіпажів, вибивали двері сусідам, кричали, що я в розшуку. Слідчі жодних версій наразі не оприлюднюють, чекають висновків експертиз. За фактом смерті чоловіка відкрите кримінальне провадження за статтею 115. Зараз триває судова медична експертиза, ми чекаємо на її офіційне заключення. Після того озвучимо причину смерті. Андрій Павлов – молодший брат мера Кривого Рогу Костянтина Павлова. Нагадаю, його теж знайшли мертвим на порозі власного будинку 15 серпня. Слідство триває досі, розглядають три версії – вбивство, самогубство, а також необережне поводження зі зброєю, припускають і можливість доведення до самогубства. Олена Медлюк, Іван Біленко, новини телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Обирали заступника і ледь не звільнили керівника. У Верховній Раді призначили віце-спікера парламенту та перед цим спробували усунути самого голову Ради. Але той втримався в кріслі. За фіналом спікеріади стежила Ксенія Барвіненко. Фінал спікеріади. Депутати вирішують, хто займе вакансію віце-спікера парламенту після підвищення Стефанчука. На посаду два кандидати – Софія Федина з «Європейської солідарності» та Олександр Корнієнко зі «Слуг». Він обіцяє реформу регламенту, вона – незалежність парламенту. Законопроект про парламентську службу та роботу наших помічників-консультантів вже готовий до другого читання. Нам потрібно оцифрувати, діджиталізувати процеси в апараті ВР. Потрібно модернізувати сервісні та господарчі служби апарату Верховної Ради, починаючи від автобази і закінчуючи IT-сектором. Парламент – це не місце реалізації корупційних чи власних інтересів, а це місце, де пишеться фундамент української держави. І кожен з нас відповідальний тут перед законом і перед Богом. Тому ми маємо докласти усіх зусиль, щоб наш парламент був кращим. Інтриги не сталося. Традиційно монобільшість, депутатські групи «Довіра» та «За майбутнє» та ще кілька позафракційних нардепів підтримали кандидатуру Корнієнка. Та чи потягне той таке навантаження? Адже він і голова партії, і заступник голови фракції «Слуг», і голова підкомітету з питань організації державної влади. Сам Корнієнко каже, упорається. Буду багато працювати, мало спати. Ще менше. Але на вихідних буду більше спати. Буду проводити вільний час з родиною, з доньками. Та перш ніж новообраний віце-спікер устиг вмоститися в президії, парламент ледь не залишився без очільника. Депутати від «Європейської солідарності» заявили, що Стефанчук порушив регламент. Напередодні на Погоджувальній раді, мовляв, не поставив на голосування порядок денний. З першої хвилини вашого спікерства ви поводитесь гірше, ніж Разумков, і починаєте порушувати процедуру, регламент. І вчора не було проголосовано порядок денний цього тижня. Тому ми пропонуємо вас відсторонити від ведення зараз засідання. Відсторонення повинно бути підтримано або двома фракціями, або 150 народними депутатами. В тому папірчику, що ви мені дали, жодного підпису немає. Немає підпису і на законопроєкті про деолігархізацію, який проголосували майже місяць тому. А все через постанови, які вимагають скасувати голосування. Їх провалили, та процес і досі на паузі через помилку в головній статті закону. Під час голосування депутати ухвалили одразу три норми про те, хто визначатиме олігархів.
олігархів і надали такі функції РНБО і НАЗК. Це треба переголосовувати в сесійній залі. Ну інакше, ну як? Якщо в одній статті ви пишете, що треба йти направо, а в другій статті пишете, що треба йти наліво, ну так неможливо, бо людину розірве. Треба щось з цим законом робити. Слуги впевнені, переголосовувати увесь закон не треба, адже колізії немає. Усі повноваження щодо визначення статусу олігарха віддали Радбезу. Тож тепер чекають, коли голова парламенту підпише документ. І тут нова дилема. Який саме спікер має ставити підпис? Колишній, за якого голосували закон, чи вже новий? Підписати цей закон може спікер, який був головою парламенту на момент голосування цього закону. Наскільки я пам'ятаю, на вересень цього року головою парламенту був пан Разумков. Підписує той голова, який є. Той голова, який є головою на момент, коли закон готовий вже до підпису. І доки в кулуарах вирішували долю антиолігархічного закону, у залі тривала робота. Депутати вирішили працювати до вичерпання порядку денного. Та наразі пройшли лише половину запланованого. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Олексій Шматов. Новини, телеканал «Інтер». Чеського президента позбавляють повноважень. Рішення вже підтримав комітет тамтешнього сенату з питань конституції. Тепер черга за депутатами. Третій президент республіки вже понад тиждень перебуває в реанімації і, за словами голови парламенту, не здатен виконувати своїх обов'язків. Тож пропонують розподілити їх між іншими органами влади. Мілошу Земану, 77 років, до лікарні політик потрапив після парламентських виборів, де перемогу здобула опозиція. Діагноз не розголошують. Чеська поліція підозрює, що адміністрація президента могла надавати неточну інформацію про стан здоров'я очільника держави, розпочато слідство за статтею «Злочин проти республіки». Бандити, які викрали на Гаїті 17 місіонерів із США і Канади, вимагають викупу. За кожного звільненого – по 1 мільйон доларів. За словами міністра юстиції Гаїті, місцева поліція та агенти американського ФБР ведуть переговори зі зловмисниками. Вже встановили, де тримають заручників, урятувати їх хочуть, не сплативши викупу. 16 місіонерів зі Сполучених Штатів та один канадець у неділю їхали до дитячого будинку в околицях Порто-Пренса. Дорогою їхній автобус захопили невідомі. Про це розповіли в християнській спілці, яка організувала поїздку. Непотрібні союзники. Американська преса сьогодні пише, у Сполучених Штатах катастрофічно затягується процес розселення десятків тисяч афганців, яких військові евакуювали з країни після того, як владу там захопив Талібан. Де всі вони зараз і чому для біженців не можуть знайти місця, Дмитро Новченко знає відповіді. Вони зараз мешкають по всій Америці. На 8 армійських базах, таких як оця у Вісконсині, більше 50 тисяч людей. Чоловіки, жінки, діти. Афганці, яких вивезли з країни цілими родинами. Пообіцявши, мовляв, все це тимчасово, вже до Різдва точно матимете нове житло. Не сумнівайтеся, це ж державної ваги справа. Але зараз з'ясовується, все затягується. Навіть тимчасових притулків, не кажучи вже про якісь будинки, для евакуйованих немає. А на базах, де їх розмістили, вже є дефіцит припасів і випадки домашнього насильства. Газета Wall Street Journal, яка вивчала ситуацію і говорила з багатьма чиновниками, пише сьогодні. Операція з евакуації афганців майже зірвана. Тривалі бюрократичні формальності. Люди хворіють, у них немає вакцинації. Затримка з оформленням першої хвилі змушує чекати понад 10 тисяч їхніх співвітчизників, які наразі перебувають за кордоном і розраховують, що їх теж прийме Америка. Це табори афганських біженців, які стихійно виникають зараз у багатьох країнах. Саморобні намети просто неба, жахливі злидні, нехитра їжа, яку готують на землі, і навіть її не вистачає. Але біженцями їх називає тільки преса. Формально, за американськими законами, ті, кого вивозять з Афганістану, не мають такого статусу, а відповідно і жодних прав. Все сталося так швидко і непродумано, що на відміну від звичайних біженців, які подають заяви і одразу ж підпадають під дію урядових програм, афганці не мають гарантованого міграційного статусу, аж доки Конгрес не ухвалить закону щодо видачі їм грін-карт. Проект документа вже підготував Білий Дім, але щодо евакуації з Афганістану в конгресменів так багато запитань, що навряд чи вони швидко проголосують. Чому Штати так стрімко залишили країну? Чому кинули військові бази і техніку? Чому план евакуації, як власне громадян, так і біженців, був абсолютно непродуманим? У всьому цьому намагаються розібратися навіть однопартійці Байдена, не кажучи вже про його опонентів.
Отже, ніхто не виконує і обіцянки прийняти, розмістити і надати легальний статус і роботу тим, хто тікає від Талібану. Цим людям поки що кажуть, до березня точно перебуватимете тут, на військових базах. Але і ті терміни не остаточні, оскільки в багатьох штатах проти розміщення небажаних біженців, несподівано виступили місцеві. Тому все, ймовірно, знову затягнеться. А отже, ще більше ускладнить і без того непросту ситуацію. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». У Великій Британії стурбовані повільною вакцинацією підлітків. Діти від 12 до 15 років наразі можуть щепитися проти коронавірусу в школах, і навіть якщо їхні батьки проти. То чому темпи імунізації відстають від графіка і чим це загрожує, розповість Світлана Чернецька з Лондона. Вакцинація підлітків в Великій Британії розпочалася лише місяць тому. Щеплення проводять безпосередньо у школах. Уряд вважає, що у такий спосіб зможуть охопити максимальну кількість дітей за найкоротший термін. Утім, сподівання влади не виправдалися. Проблема в тому, що на даний момент імунізація підлітків відбувається дуже кволо. А водночас бачимо значне збільшення випадків інфікування коронавірусом у цій віковій групі. Тож необхідно змінювати підхід до організації процесу. Наразі батьківська згода для вакцинації дітей не обов'язкова, хоча й рекомендована. Але навіть якщо мама чи тато проти, підліток може наполягти на щепленні, і слово дитини тоді стає вирішальним. Підлітки і молодь – дуже складна вікова група для нас, бо вони бачать і чують дуже багато неправдивої інформації в соціальних мережах. Очевидно, що це викликає в них сумніви і переживання. Через нерішучість підлітків школи продовжують стикатися з перебоями в навчанні, коли цілі класи змушені зачинятися на карантин. Але окрім цього, діти провокують подальше поширення ковіду країною. Найбільше занепокоєння викликає можливість ідеального шторму взимку, бо до ковіду додадуться інші респіраторні вірусні інфекції та грип. І це відобразиться не лише на школах, а й на нашій системі охорони здоров'я. Переживаю, що осінь та зима будуть дуже-дуже складними. Зараз влада розглядає можливість вакцинувати дітей у центрах імунізації на додачу до шкіл. Можливо, це пришвидшить процес. Наразі лише один із шести англійських підлітків отримав щеплення препаратом проти коронавірусу. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». Невдалий день для бразильських моряків. Вітрильник військово-морських сил країни врізався у розвідний пішохідний міст у Еквадорі. Екіпаж судна намагався уникнути аварії, але течія виявилася надто стрімкою. На допомогу морякам відрядили буксирувальний човен, але дорогою той перекинувся і затонув. Жертв і постраждалих немає. Врешті вже другий катер транспортував бразильський вітрильник до місцевого порту. Там його відремонтують і відправлять на батьківщину. Оновлену пейзажну алею у столиці відкрили для відвідувачів. Там закінчили другу чергу робіт, реконструювали нижню терасу схилу, де раніше були хащі. Зробили гранітне покриття, освітлення і поставили лави. Найдовша – близько 50 метрів. А також встановили відеоспостереження та тривожні кнопки. Сходи. Зараз ми знаходимося кінець урочища Кожем'як. По сходам, які ми збудували, три прольоти. Можна піднятися в нову локацію, до великого майданчику, де можна проводити час з дітьми. Ми робимо зі старих таких майданчиків, які були в занедбаному стані, в центрі нашого міста, де взагалі плотність така достатньо велика, нові зони відпочинку. Хакери за одну секунду зламали iPhone 13 Pro на новій операційній системі iOS 15. Безпеку смартфона вони перевірили в рамках міжнародних кіберзмагань, які відбулися в китайському місті Ченду. Щоб отримати віддалений доступ до гаджета, хакери атакували одразу кілька вразливих місць софту. Після цього одержали доступ до всіх даних телефону. За це кіберзнавці отримали нагороду $330 000. Як розвиватиметься події цього дня, дивіться в ефірі «Подробиць» о 20:00. Я вам дякую за увагу і побачимося завтра.